Привіт! Ми знову в горбах Верховина. Друга по значимості столиця Гуцульщини після Косово. Ми йдемо на Кренту. Нам сказали, що 3-4 годинки. Побачимо. Щастя є. Заправка. Перед заправкою ми повернули і починаємо підніматися вгору. За 45 хвилин ми дійшли до повороту. Починаємо набір висоти. Влад Цепеш був гуцулом. Ось, що ми тут знайшли. Бачите? Гуцули, якщо туристи нечемно поводяться в горах, сажають на кіл. Майте це собі на увазі. Нам відкрилася панорама на Кострич і шматок Чорногори з горами Ребра і Шпиці. Яка краса! Стотисячний рівень насолоди. Дивіться, хто в нас тут є. Щастя є! Ми можемо спостерігати традиційний гуцульський стиль церкви. Це шалена еклектика з вагонки і блищечої блехи. Ось, але місце цього храму дійсно дуже круте, тому що прямо за ним відкривається вид на Чорногору. Говерла, добрий ранок. Ой, ви прерії мої, ой, ви прерії широкі. Що ще тут можна сказати? Ми насолоджуємось. Дорога на Кринту петляє, ось тако серпантинами петляє, петляє, петляє. І ось ми дійшли до лісу. Зараз заходимо в ліс. В ліс і приймаємо рішення, що нам далі робити. Значить, це сказав не я. Зустрінемося в наступних кадрах. Чи варто в березні брати бахіли в гори? Так, варто. Тут ще дуже багато снігу. І зараз день воно розтопило, от зараз дивіться по коліна. Але нічого, знову нічого. Продовжуємо рух. Це саме той момент, коли пішов короткою дорогою. Після тривалих блукань ми таки вийшли на стежку, на яку нам потрібно. Ще я вам скажу, на Кринті тут ще дуже багато снігу. Його ступи не завадили б. Але що сказати? Добре те, що добре закінчується. Нарешті. Ми на відкритому просторі. І тут дуже багато. Просто дуже багато крокусів. Чудовий вид на Чорногору, до якої звідси можна дотягнутися рукою. Воно того було варте, друзі. Ну, Василю, покажи, що таке щастя. Так, ми голодні страшенно. До без теми. Але щастя — це пити прекрасний, чудовий чай з отаким краєвидом. Вона в мене на долоні, Чорногора. Аж мороз по тілі. Чай і Чорногора. Що може бути краще? Ця... Скільки тут фіолетового дива. Скільки крокусів. Але... Всі вони якісь не фотогігієнічні.
то що тут самі завали якісь. Це не дуже добре. Хоча декілька красунь мені таки вдалося знайти. Ви їх побачите незабаром. Ми вже вийшли з зони лісу і йшли ми цією дорогою. Але нам здається, що, точніше мені здається, Василь ще сумнівається, що ця дорога, коротше, ми на неї вийшли, тоді, коли ви бачили, з якої ми дійшли до Кринти, в принципі. Це ще не перевірена інформація, можете спробувати це зробити, а якщо ви цього не зробите, то туристичний клуб «Капітан Дземброня» це зробить за вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І буде вам щастя, бо щастя є! Ми прийшли звідтіля, а тепер повертаємо сюди. Тут дорога трішки коротша. Вона пролягає низом. І не видно стільки краєвидів Чорногори. Чорногора, до побачення. Коли ви вертатиметеся з гір, обов'язково зайдіть в струмок, помийтеся. Адже гуцули не люблять, коли брудні люди ходять по їхній території. Пів-п'ята година, ми спустилися в верховину. Все встигли, все встигли. Ось, зараз вже будемо на автостанції. Значить, які висновки з цього походу, Василю, можемо зробити? Що, на один день. Легкий, колоритний. До речі, на плаю, як будете, то там продаються хати. Та нам, до речі, жіночка хотіла продавати чи землю, чи хату. Це було родзинка нашого сьогоднішнього походу. До речі, ми мали гроші з собою великі, то ми мали все там скупити. Та нам подумала, що рюкзаки, приймаємо гроші. Як загалом, задоволений походом? А вже ж. І це вкотре підтверджує, що щастя є. Я до горбів!